Матч Регіна Мегу проти Волинь-Університет був принциповим не лише через історичні протистояння, але й мав безпосередню важливість в боротьбі за високі місця в турнірній таблиці. До очної зустрічі суперники мали по 5 перемог та 3 поразки. Всі ці фактори зіграли велику роль в підсумковому результаті протистояння. Рівненсько-волинське дербі саме вдалося, тому що важко була гра принципова, саме через те, що принципова, і багато з дівчат молодих боялися просто помилитися, і через цей страх вони робили помилки. Іноді варто просто грати, не боячись, просто собі очі закрив, б'єш, нападаєш, і все виходить насправді. А в нас дівчата трошки бували, закривались в собі, і цього не вистачило. Зі старту гри потужніше виглядали рівнянки, але вирватися вперед в рахунку їм заважали власні помилки в елементарних діях, зокрема в подачах, які, як ніколи, летіли повз майданчик. Перша партія в упертій боротьбі залишилась за господарками 25-22. В другому ігровому відрізку у вирішальний момент знову рівнянки стали сильнішими. Цього разу гра дійшла до більше-менше і 26-24 на користь Регіни Мегу. Ми повинні були сьогодні виграти. Я дуже радий за команду і думаю, що всі болівні керівничі сьогодні спостерігали за цим матчем, за цим дербі. Гра була як дербі, воно і повинно бути як дербі така. Очко в очко. Наша команда молодці, старалися. Здобути перемогу з сухим рахунком не вдалося, а після третьої партії стало зрозуміло, що розслаблятися і заздалегідь святкувати перемогу рано. Лучанки від початку захопили лідерство в рахунку і не віддали його до кінця – 25-18 на їх користь. Абсолютно протилежно розгорталися події в четвертій партії. Тут же Регіна Мегу пішла у відрив, але при рахунку 20-10 на свою користь щось пішло не так. Волинянки зуміли відіграти таку велику різницю і ледь не перевели матч на тайбрейк. Але четверта партія таки стала завершальною. Господарки вирвали в ній перемогу 25-23 і в матчі 3-1. Ми почали гарно, а потім, можливо, трішки підрозслабились, відчули смак перемоги, і третя партія якось не вдалася. А в четвертій ми розуміли, що потрібно держати, не віддавати свого. Гра з Волинь університету ДЮСШ для рівненської Регіни Мегу стала 9-ю в чемпіонаті і заключною в першому колі змагань. Ця гра, вона за підсумками першого кола вивелась на четверте місце. Тобто ми сьогодні маємо 6 перемог, стільки, скільки орбіта. Я так думаю, що там орбіта, у них залишились 2 гри з Прометеєм і з Хіміком. Я думаю, що там не повинно бути ніяких сенсацій, хоча все теж може бути. Так, як зараз, то я кажу, що перше коло закінчилось, ми з 9 матчів 6 виграли. Програли якраз лідерам Прометею, Хіміку і Орбіті. Так що, на мій погляд, з цієї точки зору ми свій план виконали. 17 та 18 грудня Регіна Мегу проведе наступні домашні ігри у Рівному і прийматиме аутсайдерів змагань Полтавчанку та Університет з Чернігова. Олександр Мрозович, Олег Степанюк, телеканал ITV.